Усе починалося як казка. У 1929 році у Харкові на вулиці Червоних письменників звели новенький будинок із великими квартирами та затишним подвір'ям. І головне – виключно письменницький. Навіть спроєктували п'ятиповерхівку у формі літери «С», що значить «слово». Павло Тичина, вже відомий на той час поет, жив у редакції в якомусь кабінетику і спав на газетах, тобто навіть не мав ліжка. Інші тіснилися в якихось квартирках із випадковими сусідами. І, звісно, коли виникла ідея десь уже всередині 20-х створити власний кооперативний будинок, де вони матимуть кожен окрему квартиру, то це було... Зустрілися, звісно, на ура. За цими вікнами снідали та творили Хвильовий, Остап Вишня, Куліш, Яловий, Багряний і ще десятки письменників. Для них навіть сходи в під'їздах оббили тканиною, щоб ніщо не заважало писати. Але ця ж оббивка зробила нечутними і кроки НКВСників. Будинок «Мрія» ледь не одразу після здачі перетворився на пастку. Письменників звинувачували у зраді та антирадянській діяльності і нищили один за одним. Перша арештована була ще в перші місяці, але про це мало хто знає, тому що як такий, як точку відліку початку репресії у будинку «Слово» вважають арешт Михайла Ялового, він же Юліан Шпол, його псевдонім. Ялового заарештували в 33-му. За два тижні після цього у своїй квартирі застрелився його друг Хвильовий. Його просто не встигли схопити, а хвиля арештів тільки набирала обертів. Із 66 квартир будинку «Слово» вивезли на допити у в'язнення та розстріли більше, ніж половину мешканців. Примітно, що письменницький дім мав своє бомбосховище, але воно не захистило митців від нічних візитів чорних воронків. Кілька арестів 32-й, і потім починається от уже 33-й, їх повально, потім убійство Кірова, взагалі там от взяли кучку прямо от в декабрі 34-го. На той момент цей дом обходили, щоб случайно там теж не загреметь. Цей дом, він був... В общем-то, таким очень сосредоточением того, что происходило в целом в 30-е годы по всей, в общем-то, стране. Радянська машина репресій не вибачала і не звільняла. І для багатьох українських письменників місцем поховання стали розстрільні ями в урочищі Сандармох у Карелії. Там кати НКВС вбили 9,5 тисяч людей. І серед них і сусідів із будинку «Слово», Куліша, Курбаса та інших. Костюк, он уехал, ну, прятался, он уехал из дому. Когда он вернулся сюда, уже вот части не было. То есть уже не было ни Кулеша, ни, ну, Хвилевой, это самоубийство, Вишни не было. И он это пишет, что вот все, этих людей нет. Цікаво, що політрепресії пройшлися і по прибічникам СРСР. Так не оминуло знищення драматурга Микитенка, якому згадали куркульське походження. Він потрапив під другу, так звану партійну чистку письменницького дому. Будинок з дурною славою, арештований у 32-му, Іван Багряний перейменував просто та чесно зі «Слово» на «Крематорій».